Одеський національний академічний театр запрошує публіку 10 липня на оперу «Россіні» «Сивільський цирюльник». Цією виставою театр відзначає 50-річчя творчої діяльності народного артиста України Василя Навроцького. Знаменитий бас виконує виставу «Партію Базіліо». Глядачі також пам'ятають артиста в ролях героїв вистав «Чіо Чосан», «Фауст», «Трубадур» та інших. Напередодні бенефісу Василій Навроцький став гостем студії телекомпанії «Град», де розповів про свій творчий шлях, вчителів, учнів та мистецтво, яке допомагає артисту переживати важкий воєнний час. Возвращаються на сцену доволі великі спектаклі. От недавно був Верді «Набуко», «Трубадур», от «Сивільський цирюльник» повертається, далі буде «Аїда», тобто великі спектаклі, балетні великі спектаклі. От, і, несмотря на ограничене кількість зрителей, які зараз, можливо, присутствує їх в театрі, тим не менше, це повертається та творча атмосфера, яка нас тримає на цьому світі. Співати майбутній народний артист почав із раннього дитинства у школьному хорі, але тоді ще нічого не відчувала майбутньої оперної кар'єри. Я родился в семье священника, мама у меня пела в церковном хоре. Естественно, с молодых лет я слушал прекрасную духовную музыку. Может, это заложило какие-то вот начала музыкальные. Но потом было достаточно забавно, потому что, будучи в пятом или в шестом классе в школе, тогда в то время были обязательные хоры, и все обязаны были ходить и петь, мы учили программу, и была какая-то олимпиада. Нас с другом заставили выучить дуэт, мы его выучили, вышли на сцену, на эту олимпиаду, и это был самый большой позор в моей жизни. Кар'єра Василя Навроцького як оперного співака розпочалася у 1972 році, коли він закінчив Одеську консерваторію за класом професора Євгена Іванова. Саме знайомство з учителями стало визначальним для нього. Почему я благодарен своим учителям, Евгений Николаевич Иванов, к сожалению, он рано ушел из жизни, и до сих пор здравствующая вдова Людмила Ильинична Иванова, выдающийся концертмейстер, с которым мы контактируем и выступаем, и ну, сейчас в связи с этими событиями она уже третий год не может приехать в Одессу, вот. И это те люди, которые, собственно, определяют дорогу. И вот сейчас прошло 50 лет, как я закончил консерваторию, как я начал работать, и я это знаю совершенно четко. Учителя – это самое главное в профессии. За своє півстолітнє життя на сцені Василій Навроцький заспівав десятки арій, зіграв сотні вистав на найкращих сценах країни та світу, виховав десятки учнів, багато з яких стали зірками світової опери. Але, незважаючи на багату творчу біографію, сам артист не відчуває свого віку. От я теж так думаю, к этой даті подошел, но я думаю, это ж много. Это мой ученик, вот Дима Павлюк, вот буквально вчера мы с ним говорили, господи, 50, у меня всего 20 лет стажа. Вот как? Я подумал, что действительно это довольно много. Но я не знаю, я не чувствую себя вот таким стариком, хотя фактически я им являюсь. Вот, но тем не менее, вот это именно состояние души. Если возможно, занимаешься любимым делом, рядом друзья, рядом любимая женщина, учителя, которые живы на это время, наверное, это и создает это ощущение. Вернее, не ощущение времени. А ще народний артист Василь Навроцький вважає, що ми часто недооцінюємо рівень майстерності своїх артистів і музикантів. Насправді вони можуть дати фору багатьом своїм західним колегам. Повірте мені, я много гастролював за рубежом і працював в Германії. От, от наші лучші спектаклі на самом високому рівні. Вони можуть украсити любую сцену міра. Особенно, когда вот было, ну, скажем так, мирное время, когда у нас такие спектакли были, как «Дон Жуан», «Пиковая дама», «Турандот». То есть это и по уровню певцов, по уровню постановки, по уровню музыки. Это очень высокий уровень. Это очень высокий уровень. И в то же время некоторые зарубежные театры, достаточно известные, когда я смотрел спектакли, один-два нормальных солиста, остальное я бы на сцену не пустил.
Даже так. Повну версію розмови з Василем Навроцьким можна знайти на YouTube-каналі телекомпанії «Град».